Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Сьогодні, 22 лютого, о 12 годині ночі завершується пільговий період розмитнення авто на іноземній реєстрації. Про підсумки цього періоду нам розповість Тарас Гутик, начальник відділу організації митного контролю та оформлення Тернопільської митниці ДФС. Вітаю вас. Добрий вечір. До розмови ми повернемось за мить, а зараз пропоную переглянути сюжет мого колеги Богдана Буденчука. Тернополян Сергій Чернець придбав автомобіль Ford Focus в Німеччині за 500 євро. Його автомобіль зараз знаходиться у зоні митного контролю. 2006 року 1,6 дизель. За розмитнення заплатив майже 1800 доларів. Неправильно ділити людей, ті, що до приїхали, після цього. Потрібно було поставити одну єдину ставку. І це, що вони роблять митну вартість, яку закладають, ще щось. Є всі документи, які підтверджують законність придбання автомобіля, є сума, яка вказана, чому вони збільшують її. Тернополян Арман Газулян придбав автомобіль «Шкода Супер-Б» у Литві. Його ціна за кордоном – 2500 євро. 2007 року дизель 2,0. За розмитнення заплатив 58 тисяч гривень. Тернополян Михайло Цирулик придбав автомобіль Ford 2013 року випуску в Голландії. Його ціна за кордоном 4800 євро. Сьогодні Михайло приїхав розмитнити автівку. Розмитнення 75 тисяч гривень обійшлося. Чесно скажу, мені здається, попередній автомобіль чуть дешевше обходився, коли діяв закон оцей, що не можна було рік відчужувати. Ну, але зараз немає іншого виходу. Сергій Малахов приїхав, щоб забрати декларацію на розмитнений автомобіль Volkswagen Passat. 2001 року придбав буквально за місяць часу до цього закону, який ввели. І кубату 1,9 стандартний економ-режим Passat Volkswagen. 1000 євро дав я за нього, там 950 євро дав. Оформлення дуже швидке, 63 тисячі гривень. Абсурд. Ну, звідки там виходить? 2,7 тисячі доларів, майже 2,700-2,600 порахувати. З 18 по 21 лютого на Тернопільській митниці оформили 928 автівок. Повідомив начальник відділу організації митного контролю та оформлення Тернопільської митниці Тарас Гутик. При розрахунку вартості розмитнення враховується вартість автомобіля за кордоном, вік автомобіля, об'єм двигуна, тип двигуна, звідки возиться автомобіль. Щоб завести іномарку в Україну, треба сплатити акциз, який розраховується за новими правилами. Податок на додану вартість – 20% від суми, яка включає здекларовану вартість авто, плюс мито, плюс акциз. Візне мито – 5-10% від вартості, і збір до пенсійного фонду – 3-5%. Все, крім акцизу, розраховується і від вартості авто, яка повинна бути вказана у договорі купівлі-продажу. Скільки автомобілів розмитнено з початку пільгового періоду на Тернопільщині? Тернопільської митниці ДФС з початку пільгового періоду вже оформлено 6890 транспортних засобів. Це всіх транспортних засобів, які були ввезені і подані до митного оформлення. З них 4330 транспортних засобів – це транспортні засоби на іноземній реєстрації, які перебували на території України в режимі транзиту або тимчасового ввезення. Якщо брати у відсотках, то скільки з розмитнених авто саме їх власниками є тернополяни? Ну, якщо брати зі всіх транспортних засобів, які оформили на Тернопільській митниці, то порядка 78% – це розмитнення здійснили громадяни, які зареєстровані в нашій області. І 22% – це громадяни з інших областей України. Авто яких країн, тобто перереєстровували найчастіше на Тернопільщині? Бо найчастіше, звичайно, нас подають на сьогоднішній день транспортні засоби, які були ввезені з Польщі або з Литви. На яку суму поповнилась державна казна через розмитнення автомобілів саме з Тернопільської області? Ну, в загальному за всі транспортні засоби перечислено до бюджету 450 мільйонів гривень. Дивимося відео із брифінгу щодо розмитнення авто на іноземних номерах, який відбувся 20 лютого у Києві. З 25 листопада 2018 року по 19 лютого 2019 року громадяни України здійснили митне оформлення 123 971 автомобіля
на єврономерах. Тобто тих автомобілів, які були ввезені з 2015 по 2018 рік. Загальна сума надходжень до бюджету від митного оформлення автомобілів на іноземній реєстрації склала 7 мільярдів 672 мільйона гривень. З них 700 мільйонів гривень – це мито, 2,3 мільярди гривень – податок на додану вартість, 3,8 мільярди гривень – акцизний податок, 900 мільйонів гривень – це штрафи, так звані штрафи, юридичною мовою це називається кошти, які були добровільно сплачені громадянами до державного бюджету для звільнення від адміністративної відповідальності за порушення митних режимів. З моменту введення цього закону в нас темпи розмитнення були дуже слабкими, хоча ми і готувалися до швидкого введення цього закону і швидких дій щодо розмитнення, але динаміка була слідуючою. Перших 10 тисяч автомобілів розмитнились за 30 днів. Наступних 10 тисяч автомобілів розмитнились вже за 10 днів. На сьогодні хочу заявити, що за 19.02, тобто за вчорашній день, у нас розмитнилось за один день 9028 транспортних засобів. Тобто ви бачите, яка пікова динаміка в нас рухається сьогодні. Ще хотів би наголосити на тому, що за 18-й рік, протягом з початку року до дня введення закону, у нас було розмитнено всього 75 тисяч автомобілів. І бачите, яка динаміка сталася наприкінці 18-го і спочатку 19-го року. На сьогоднішній день ми рухаємося по достатньо оптимістичному з точки зору бюджетних надходжень сценарію. І для нас, як для Міністерства фінансів, важливим є те, що ми знаходимося фактично на екваторі цього процесу. Ми розуміємо, що оскільки так званий пільговий період закінчується, кількість розмитнень, скоріш за все, буде меншою, ніж за перші 3 місяці. Однак ми все ж таки ще сподіваємось на хороші надходження за наступні 3 місяці. Ми почули, що українці спочатку пільгового періоду розмитнювали неохоче. Як це відбувалось на Тернопільщині? Звичайно, адекватно і на тернопільській митниці було однозначно на початку мала кількість митних оформлень. Починали ми також в день по 25, по 30 транспортних засобів. І потім, як було в вашому сюжеті вже повідомлено, пік в нас припав якраз з 18.02 по 21.02, де ми почали оформляти порядка 300 автомобілів за день. Скільки в середньому вам вдавалося за день розмитнювати автомобілів? В середньому зараз вийшли ми на 160 транспортних засобів за добу. Чи всі охочі встигли розмитнити свій автомобіль у цей пільговий період? Думаю, що так, тому що на сьогоднішній день, сьогодні вже йде спад транспортних оформлень київських транспортних засобів, які подаються до митного оформлення, хоча всі очікували, якраз 22 числа буде пік. Мабуть, що цей пік перейшов на початок цього тижня, і на сьогоднішній день станом на 2-ту годину в роботі було всього-навсього 20 транспортних засобів, поданих до митного оформлення. Десь очікуємо на сьогодні до 150 транспортних засобів, більше, напевно, не буде. Але хотів би зазначити, що сьогодні митниця працює до 24.00. Всі охочі, хто хоче і мають бажання ще подавати декларації на транспортні засоби, можуть це зробити до 24 години. Тобто зараз немає таких великих черг на митниці? На сьогоднішній день так. Зараз пішов. А в ті попередні дні були? Я кажу, пік був з 18.02 по 21.02. Розкажіть, як відбуватиметься розмитнення в період вже з 23 лютого? З 23 лютого нічого не зміниться, окрім того, що просто громадяни при розмитненні транспортних засобів будуть сплачувати акцизний податок у повному обсязі, тобто без 50-відсоткової цієї знижки, який був передбачений перших 90 днів дії закону. До коли мають розмитнити свої автомобілі українці?
Розмитнення автомобілів буде продовжитися згідно норм даного закону для всіх. Що стосується транспортних засобів, які на іноземній реєстрації перебувають на території України в режимі транзиту або тимчасового везення, для них ще діє другий перехідний період, який складає 180 днів, тобто до 24 травня всі ці бажаючі громадяни, яких користуються транспортними засобами на іноземній реєстрації, можуть продовжити розмитнення даних транспортних засобів відповідно до спрощеного порядку, який затверджений Кабінетом міністрів для цих транспортних засобів. Яке буде покарання, якщо не розмитнять до травня? Так, якщо вже людина не розмитниться, з 25 травня вступає в дію так зване посилення відповідальності за порушення митних правил при користуванні транспортного засобу, які були везені в режимі транзиту або тимчасового везення. Ну, якщо брати там максимальний термін, якщо буде перевищено більше, ніж на 30 календарних днів термін перебування даних транспортних засобів на території України, штраф буде складати 170 тисяч гривень або конфіскація даного транспортного засобу. Якщо порівняти навантаження при розмитненні з іншими областями, то наша область на якому щаблі? Тобто, чи в нас дуже інтенсивно розмитнювали автомобілі в порівнянні з іншими? Ну, звичайно, що ми належимо до тих митниць західного регіону, в яких максимально велика кількість бажаючих щодо розмитнення даних транспортних засобів. Звичайно, ми не можемо конкурувати з такими митницями, як Київська, Львівська, Закарпатська, але рахую, що ми на належному рівні справилися з цим завданням і змогли оформити всіх, хто бажав подати дані декларації на дані транспортні засоби. Зараз дивимось коментар прокуратури міста Тернополя щодо інциденту, який трапився у зв'язку з розмитненням авто. За процесуального керівництва Тернопільської місцевої прокуратури спільно з працівниками УЗАД Тернопільської області та слідчими Нацполіції задокументовано факт вимагання та одержання неправомірної вигоди у розмірі 300 доларів США агентом митного оформлення. Встановлено, що підприємець, агент з митного оформлення, вимагав та отримав від жителя області 300 доларів США за вплив на посадових осіб Тернопільської митниці ДФС щодо сприяння у затвердженні ними документів без огляду автомобіля на території цієї митниці. Особі повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 значком 2 Кримінального кодексу України. Це отримання неправомірної вигоди для себе чи третьої особи за вплив на прийняття рішення особою уповноваженою на виконання функцій держав, поєднання з вимаганням такої вигоди. Ну, в процесі обшуку були вилучені інші кошти в офісі цього митного агента. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Чи я вас щось додати з приводу цієї ситуації? Не можу прокоментувати. От, власне, з якими труднощами при розмитненні стикалися тернополяни? Ну, якщо брати на початках дії закону, то, звичайно, були одні труднощі, що у людей не було в наявності всіх необхідних документів, які необхідні для здійснення митного оформлення даних транспортних засобів. Це основні? Чи, можливо, ще з чимось стикалися? Які потрібні, власне, документи? Для того, щоб оформити транспортний засіб, у громадянина має бути технічний реєстраційний документ, тобто техпаспорт з країни, в якій він зареєстрований, договір, який підтверджує право власності громадянина на даний транспортний засіб, це може бути договір куплі-продажу або рахунок фактура. А також треба забезпечити зняття даного транспортного засобу у країні реєстрації. На вашу думку, ще багато залишилось нерозмитнених авто на Тернопільщині, які будуть розмитнюватись впродовж до травня цього року? Ну, на жаль, такої інформації щодо кількості цих транспортних засобів, які знаходяться іменно в Тернопільській області, на митниці відсутні. Тоді давайте наголосимо ще раз, до котрої ви сьогодні працюєте, щоб всі охочі, хто ще не встиг, могли... Значить, ще раз наголошуємо, що сьогодні підрозділи митного оформлення, які здійснюють оформлення транспортних засобів, будуть працювати до 24.00. Дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадую, що у нас в гостях був Тарас Гутик, начальник відділу організації митного контролю та оформлення Тернопільської митниці ТФС. До побачення.